У прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. Відсьогодні лише власники пільгових карт тернополянина можуть безкоштовно їздити міськими тролейбусами і маршрутками. Про це, а також про роботу системи електронних квиток у Тернополі буде йти мова сьогодні. Поряд зі мною начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку Ігор Мединський та керівник компанії-розробника системи товариства з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок» Віталій Васильків. Доброго вечора. Добрий вечір. Насамперед звертаюся до вас, пане Ігоре. Розкажіть, будь ласка, що від сьогодні змінилося для пільговиків? Ну, я хочу сказати, що є рішення виконавчого комітету, що з 19.03.2018 року пільговики наші мають право пільгового проїзду виключно за, наголошую, персоніфікованим електронним квитком. Тобто службове посвідчення пільговика вже не діє. Тому з сьогоднішнього дня абсолютно вже у всьому громадському пасажирському транспорті пільговики можуть скористатися своєю пільгою виключно за пільговим електронним квитком персоніфікованим, наголошую. Хоча в автотранспорті це вже функціонує з 1 лютого, а в тролейбусних перевезеннях повинно було функціонувати з 1 березня, але так як ми постійно моніторимо ситуацію щодо написання заяв нашими пільговиками на отримання електронного квитка соціальної карти, соціальна карта тернополянина, пільгова, то зрозуміло, що ми побачили станом десь на 1 березня про те, що в нас в межах 4 тисяч пільговиків ще не отримали виготовлені вже пільгові електронні квитки. І зрозуміло, що виконавчий комітет пішов на той крок, щоб все ж таки дати змогу в найкоротший термін отримати нашим пільговикам оці понад 4 тисячі електронних пільгових квиточків, електронних квитків. І зрозуміло, після цього було в рішенні сказано, коли як тільки отримають пільговики ці квиточки, то наступним рішенням виконавчого комітету буде в повному обсязі впроваджено електронний квиток персоніфікований. Що і трапилося, що і рішенням виконавчого комітету є сьогодні затверджено і прийнято, що з 19 березня 2018 року в всьому громадському пасажирському транспорті, а також і в електротранспорті, діє виключно пільговий персоніфікований електронний квиток «Соціальна карта тернополянина». Як зустріли пільговики це нововведення, пропоную переглянути відеоматеріал. Зміни не стосуються лише учасників бойових дій, які й надалі їздитимуть за посвідченнями. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися на центральних зупинках міста, до змін ставляться неоднозначно. Дехто каже, пільгова картка полегшує процес оплати проїзду. Дехто обурюється нововведенням. Та повинен би їхати і по посвідченні. А якщо він, ця людина не проживала в Тернополі, але працювала на підприємстві, що і в більшості випадків, ну то що, забирати в неї таке право? Позитивно. Чому? Тому що зручно карткою. Я вважаю, що це зручно. Я вважаю, що це добре, тому що це унеможливлює різноманітні зловживання. Більшість пасажирів у маршрутках і тролейбусах розраховуються картками. Лише незначна частина – готівкою. Водій одного з автобусів розповідає, мешканці прилеглих до Тернополя сіл часто скаржаться на те, що картки умовно розшаровують населення. Як хто? Є такі, що кажуть, що нас вже поділили. Оті, що в Підгородньому живуть, кажуть, а ми? А нас вже поділили. А я кажу, як поділили? А ми вже чужі. Ну, то от зробіть висновок. Кондуктор тролейбуса Марія розповіла, лише сьогодні до обіду мала 4 випадки, коли пасажири відмовлялися платити за проїзд, пред'являючи пільгове посвідчення. Каже, в такому разі повинна викликати поліцію. Просто відмовляється платити за проїзд. А чому? Мотивують тим, що вони мають посвідчення, на якому пише слово «довічно». Загалом в Тернополі 54 тисячі людей пільгових категорій. Вони можуть їздити безкоштовно у громадському транспорті в необмеженій кількості після 10-ї години ранку. Проте тепер лише за наявністю картки. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25 25 97. Пане Ігоре, готові почути ваш коментар з приводу інформації, висловленої у сюжеті.
Я хочу сказати про те, що дійсно тернополяни, які офіційно зареєстровані в нашому місті, вони задоволені тим, що нарешті вступив в силу електронний квиток. Вони вже не будуть мати сумніву про те, якщо буде зміна тарифу, що хтось когось обманює, чи перевізники, чи влада, чи, можливо, якісь є неточності в тому. Друге, дійсно, що нашим пільговикам стало значно простіше користуватися, тому що цей електронний квиток дав шанс в режимі маршрутного таксі не обмежувати 3 пільговики одночасно, 2 пільговики одночасно, як в нас було. А сьогодні дав шанс через те, що ми мали абсолютно детальну і точну інформацію, яку ми кожен день відстежує моє управління, про те, щоб наші пільговики і в режимі маршрутного таксі поки що з 10-ї години користувалися без жодних там обмежень. Можна, не можна, третім, п'ятим, десятим. Вони після 10-ї без жодних проблем заходять в режим маршрутного таксі, дають свій пільговий електронний квиток, він проводиться транзакція, і жодних проблем, і жодних запитань між водієм і пасажиром немає. Зрозуміло, що мешканці, які живуть, не є офіційно зареєстровані в місті Тернополі, вони трішки обурюються про те, чому вони не мають права їхати по своєму посвідченню, яке надає їм право. Так, посвідчення не дає право одним із законів. Але уважно треба читати закони, в які були внесені зміни, власне, що стосується пільгових перевезень. Там чітко було сказано. І сказано станом на сьогоднішній день, тому що сьогодні ці зміни в законодавстві про пільги діють, що якщо на території введений електронний квиток, то пасажир має мати електронний квиток, який дає право на проїзд, а також посвідчення. Зрозуміло, що електронний квиток місто Тернопіль виготовив персоніфікований для наших мешканців, наших пільговиків, які офіційно зареєстровані в місті Тернополі. Чому то так трапилося? Я скажу. Якщо, наприклад, до мене декілька раз зверталися різні голови сільських селищних рад, які говорили, ну що ж то вам так важко вже возити нас і чи накладно і таке інше. Я нормально підрахував. Зробив. В одному селі, де є прилеглому до міста Тернополя, де є 630 пільговиків. Я кажу, давайте ми зробимо підрахунок. Що це обходиться для бюджету міста Тернополя? Тільки одне село, там, де 630 пільговиків. У нас на зв'язку телеглядач. Будь ласка, ми готові вас почути. Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. От я пенсіонер, маю право на проїзний квиток, який мені дали, за який я відпрацювала 40 років. А зараз чому мені треба картку тернополянина? Як я, в мене є в паспорті прописка, я маю право їхати. Ну, ми почули ваше запитання, дякуємо. Я не завершив, власне, своєї думки. І коли, власне, я підрахував, скільки обходиться отих одного села, населеного пункту, який близько Тернополя, і цих пільговиків 630, скільки вони обходяться з бюджету міського нашого міста Тернополя, то це вийшло десь в межах 1 900 000. Голова, яка була присутня, і я це об'єктивно і відкрито підраховував, вона каже, я ніколи не думала, що так мало людей і так багато не їздять. Я кажу, все просто. 630 на 2 їздки в день – це 8 гривень на 365 днів. І, будь ласка, вам 1 мільйон майже 900 тисяч. Я кажу, а таких сіл є дуже багато. Розумієте, коли ми казали всім громадам в межах 20-кілометрової зони, що давайте об'єднаємося в єдину громаду. Я також є членом цієї комісії і, відповідно, я пам'ятаю, як міський голова казав, залюбки, беру всіх, бідних і багатих. Нема в мене різниці. Будь ласка, до гурту, до об'єднання. Але голови сільських і селищних рад сказали, що їм невигідно, бо в Тернополі високі податки. То скажіть, будь ласка, ми тернополяни, і тернополяни наші то розуміють, маємо платити ще за всі навколишні села по втратах за пільгові перевезення, за школи, за лікарні і все решту. Ну так не може бути. Ми сказали нормально всім головам сільських рад, звертайтеся, ми вам видамо рівно стільки, скільки ви хочете цих пільгових квитків. Але в кінці напишіть,
оплату гарантуємо виключно про валідованих цих поїздках. Ні більше одної поїздки, ні менше одної поїздки. Тобто справедливо має бути. Глядачка ще поставила питання, навіщо карта тернополянина, якщо у неї є паспорт і в паспорті реєстрації? Я говорю про те, що є зміни в 10 законодавчих актах, що стосується впровадження електронного квитка. Там чітко говориться про те, що коли впроваджений електронний квиток, має бути в пасажира електронний квиток і посвідчення. Тобто, до чого тут паспорт? Це перше. Друге, рішеннями сесії, рішенням виконавчого комітету прийнято, що такий електронний квиток пільговий і втрати за пільги платить той населений пункт, де є місце реєстрації цієї людини. Ми говоримо ще раз, нікого не обмежили. Просто ми за свій бюджет міський, наш тернопільський, за своїх пільговиків платить, а інші селищні ради, сільські ради за свого пільговика не хочуть платити. То пробачте, це справедливо, щоб ми, тернополяни, робили на інших, будемо казати, з іншого населеного пункту пільговиків. Да, якщо є держава сказала про те, що маєте право, жодних проблем. Але є закон України про автомобільний транспорт, який чітко говорить, що кожне замовлення має бути замовником оплачено. Прошу державі заплатити за всі ці навколишні села і взагалі будь-які населені пункти, нема проблем, і ми будемо возити. Чи є зміни для студентів? Абсолютно жодних. Всі студенти, які навчаються наших, починаючи з загальноосвітніх шкіл, закінчуючи вишами, коли вони анкету, заяву заповнили, отримали студентський чи учнівський квиточок, вони їздять за 50% вартості проїзду або не менше 2 гривень. Так зазначено в рішенні виконавчого комітету. Без жодних обмежень, без абсолютно. Студентський чи учнівський квиточок, вони їздять за 50% вартості проїзду або не менше 2 гривень. Так зазначено в рішенні виконавчого комітету. Без жодних обмежень, без абсолютно. Не раз було наголошено на тому, що учасники АТО без змін. Отже, в студії Тернополя присутній розробник програми «Електронний квиток», яка вже діє у Тернополі. Вітаю тернополян, вітаю пані ваших Лілія, гостей. Готові надати вам слово. Доброго вечора. Яку систему запровадили у Тернополі і чи вона себе виправдала? Ми теж вітаємо вас. Я скажу? Так. Ви знаєте, що однозначно так. Якщо ми сьогодні рахуємо втрати по пільгових перевезеннях, і ми сьогодні вийшли на рівень такий, що ми практично жодних обмежень в громадському пасажирському транспорті не робимо для наших пільговиків, і як кінцевий результат ми маємо десь економію по втратах за пільгові перевезення від того, що ми запланували, і те, що я бачу вже по підрахунках, в нас на що ми вийдемо, то економія буде в межах 10 мільйонів цього року. Це завдяки впровадженню електронного квитка. Тим більше, що якщо буде формуватися нова маршрутна мережа, то ми маємо абсолютно точні дані, які не треба підраховувати щодо накопичення швидкості пасажиропотоку на кожній із зупинок в нашому місті, а їх є 211. Тому це ще раз полегшує от в цій сфері організації громадських пасажирських перевезень, в цій ділянці роботи. Пане Віталію, хочу, щоб ви додали, оскільки ви працювали над розробленням системи, поділіться, будь ласка, можливо, для Буковини це буде цікаво. В чому питання суть? Розкажіть, будь ласка, як от ви працювали над системою електронний квиток і наразі чи виправдала система свої очікування, чи, можливо, ще необхідні вдосконалення? Так, як ми чуємо пана Ігоря Григоровича, система себе почала виправдовувати і
Також зараз ведуться подальше вдосконалення системи, подальші розробки. Це спрямовано більше на зручність поповнення і оплати проїзду в транспорті. Також сам проект «Соціальна карта тернополян» він розвиватиметься і в інші сфери. Тобто це ідентифікація муніципальних послуг, це дисконтні програми і так далі. Тобто цей проект він почався з транспорту, але він буде розгалужуватися на такі більш широкі сфери життєдіяльності міста. Що стосується вдосконалення самої системи, також працюємо над розширенням пунктами продажу, над збільшенням кількості обладнання в транспорті, над тим, щоб можна було, скажімо, якомога скоріше мінімізувати готівкові розрахунки. Тобто, щоб збільшити зручність і збільшити точність підрахунків коштів за надані транспортні послуги, фактично це нам дасть якусь таку більш точну аналітику і більш прозорі розрахунки між перевізниками і міською радою. Яка основна перевага саме електронного квитка? Основна перевага – це фіксація надання транспортної послуги. Тобто, якщо у людини є посвідчення, паспорт чи якісь, скажімо так, довідка – це візуальний контроль. А коли людина фіксує свою їздку, якщо це пільговик, відповідно, місто може чітко підрахувати кількість цих наданих транспортних послуг для пільговиків. Також пасажир, який фіксує свій проїзд за допомогою електронного квитка, де проводиться оплата, це також є чіткість обліку. Людмила, тобто, я б хотіла поцікавитися у ваших гостей, якщо можна. Обіг там готівкових коштів в транспорті зменшує час на опрацювання такої транзакції, тобто це людина з готівкою мала. Ми б хотіли поцікавитися, якщо можна, які недоліки побачили, оскільки електронний квиток у Тернополі працює вже з початку нового року, а в Чернівцях його ще не запровадили, і на що варто звернути увагу міській владі Чернівців? Ну, дозволите. Я хочу сказати, що є така ситуація, що ми знаємо, що десятки років, відколи працюють автобусні перевезення приватні, то поняття таке, як видача квиточка, взагалі було, як в пасажира, в свідомості викреслене так само і на водія. Буквально за тих 2 місяці ми все ж таки десь добилися більше, десь у межах 70% про те, що в нас пасажир вже є обілечений. Що таке обілечений? Це однозначно позитив того є, що податки зростуть в різних рівнів бюджети. Тому це також є позитивно. Я думаю, якщо внаслідують всі сфери життєдіяльності по всій Україні, про те, що буде весь дохід, весь розхід контрольований, всі податки будуть об'єктивно сплачені, то можна собі уявити, що це буде значно краща фінансово-економічна ситуація і соціальний захист, і медичні, всі різні послуги в країні будуть значно кращі. Тому, як чиновники, ми всі до цього маємо прагнути і всі це маємо робити, щоб все легалізувати, що сталося в нашій сфері діяльності, і від того в бюджет отримати податки, і від того повно мати прозорість. В плані того, навіть якщо міняється тариф на перевезення, чи в будь-якій сфері життя, то ми маємо точні дані мати, чи це об'єктивно, чи це необ'єктивно. Пане Віталію, чи є що додати щодо недоліків і роботи над ними? Основний недолік – це незнання, куди рухатись. Тобто, які приймати рішення, як має… Людмило, ми почули ваш досвід. Дякуємо. Якщо у ваших гостей є побажання і запитання, ми готові, наш гість, у нас заступник Чернівецького міського голови, готові дати відповідь. Якщо ні, то ми вже вертаємося до розмови на більш регіональному такому рівні. Ми дякуємо вам за включення.
повернемося до нашої розмови у студію. Пане Віталію, хочу, щоб ви все ж таки додали, як працюємо над недоліками, як виправляємо. Ну, так, як я і казав, основний недолік – це інформатизація. Це зв'язано з тим, що приймалися, скажімо так, рішення, які до того ніколи ніким не приймалися. Тобто поспівала за нами законодавча база. Ми фактично розробляли вперше там якісь нормативно-правові документи і так далі. Відповідно, також це новація для населення, тобто людям потрібно працювати з деякими приладами, треба розуміти саму фізику процесу, як це відбувається. Тобто тут десь потрібно було більше напрацювань щодо роз'яснень, як користуватись квитком, як все-таки там списується та їздка, яка цепочка дій, скажімо так, щоб люди розуміли, як це відбувається. І ну, я думаю, що надалі при введенні наступних там новацій і функціоналу ми вже будемо більш активно інформувати населення про там нові функції, про нові можливості. Наскільки наразі популярна ще готівка, зокрема оплата готівкою? Чи все ж таки більшість переходить на електронний квиток? Ну, основним критерієм, основним стимулом є це вартість проїзду, тобто готівкова вартість проїзду на гривні дорожче. Зараз ми наблюдаємо десь 50 на 50 приблизно. Це, скажімо так, дані Тернопіль-Електротрансу, приватних перевізників. Ця цифра безготівкова дещо більша, ну це, скажімо так, в нас вже віднедавна почав діяти, скажімо так, служба контролю, вона буде розвиватися, ми надіємося, і фактично вже, скажімо так, кожен проїзд чи за готівку, чи за безготівку буде зафіксований обов'язково, і ми тоді будемо бачити статистику. Ну, зараз це десь, мушу сказати, десь половина пасажирів вже користуються електронним квитком. Щодо цифр, ми маємо на сьогоднішній день трошки більше 70 тисяч персоніфікованих карт виданих, в тому числі пільгові більше 40 тисяч, і більше 30 тисяч неперсоніфікованих карт, які, транспортних, які є на руках людей, якими активно користуються. Пане Ігоре, як працює контроль у громадському транспорті? Ну, звичайно, контроль працює. Я думаю, що теж сьогодні наш контроль на стадії ще фактично і практично такий навчальний. І що характерно, ще в малій кількості в нас контроль. Я думаю, що це питання часу, що все це до всього привикнеться, звикнеться, допрацюється і збільшиться він. Я думаю, що як в короткий час ми десь перейшли про те, щоб пасажир брав квиточок, вимагав квиточок, щоб водій видавав квиточок, так ще в такому, може швидше перейдемо до того, щоб збільшиться кількість контролерів і їхня, як би сказати, коефіцієнт корисної дії значно покращиться. Ну, поки що, я говорю, що за тих невеличких 2 місяці разом з видачею квитка, разом з контролем, у нас є ну, серйозні прориви вперед, тобто більше 50%. Я думаю, що десь більше 60% ми тримаємо вже ситуацію на контролі. Залишилося всього мало, і я думаю, що теж чуть часу і все стане на своє місце. Повторюся, що це людський фактор, це психологія, яку довго ми одним шляхом йшли, а тепер потрібно дуже в короткий час перемкнутися на інший. Тобто отримати квиток, видати квиток і здійснити контроль на підтвердження того, що проїзд оплачений і квиточок в руках. Як щодо маршруток, чи все ж таки водій і надалі лише стежитиме за тим, чи отримали квитки, видаватиме здачу при оплаті готівкою, чи допомагатимуть контролери, чи працюватимуть вони у маршрутках? Ну, хочу сказати, що водій сьогодні, найбільше завдання водія – це вести свій транспортний засіб безпечно, забезпечувати безпеку для пасажирів. Ну і зрозуміло, одночасно, десь коли зупинка, обілечувати пасажира.
Я вважаю, що тут мають трішки допомагати водію, щоб інтенсивність руху була все ж таки збільшена, щоб на зупинках довго не затримуватися для того, щоб валідувати квиточки. Я вважаю, що пасажири мають самі, як вони бачать, що відірвав квиточок від валідатора, водій потрібно його оперативно підхопити і проходити по салону, не заважати іншим пасажирам. Тобто потрібно всім нам, і пасажирам, і водію, сприяти цьому, щоб інтенсивність була абсолютно. Бо сам один водій відвалідувати, передати, попросити, щоб пасажир взяв, і таке інше трошки важче. Треба оперативно самому. Бачите, що його з валідатора квиточок впав? Підібрати пасажиру і в салон, щоб, ще раз говорю, інтенсивність була досить на високому рівні. У тернопільському транспорті діє безконтактна система оплати за проїзд. Це перше місто в Україні, де такою послугою можна скористатися у громадському транспорті. Дивимося сюжет. Тернополянин Андрій Кір оплачує проїзд у міському громадському транспорті за допомогою додатка на мобільному телефоні. При такому розрахунку вартість проїзду така ж, як і при оплаті готівкою. Тобто 4 гривні у тролейбусах і 5 у маршрутних таксі. Хлопець каже, обрав цей спосіб, бо він зручний і сучасний. Однак, зазначає, система ще не зовсім налагоджена. Платіж часом не проходить. Телефон переважно під рукою, не потрібно гаманця доставати. Відповідно, просто його приклавши до валідатора, вам зразу проходить розрахунок, друкується чек, і тоді також не виникає конфліктних ситуацій з водіями, коли просять пасажири в них, щоб вони їм чек видали, бо, як ми знаємо, вони деколи ігнорують це. Вже розраховувався в маршрутному таксі номер 13 таким чином. Все пройшло з першого разу, вдало, без ніяких проблем. Потім наступного дня пробував розрахуватися в маршрутці номер 27, але тоді чомусь оплата не пройшла, довелося платити готівкою. Аби побачити, як працює система, ми разом із Андрієм зайшли у тролейбус. Хлопець кілька разів намагався оплатити проїзд за допомогою додатка, але платіж не пройшов. Кондукторка тролейбуса номер 2 пані Галина розповідає, що відколи діє безконтактна система, у її зміну Андрій другий, хто так платить. До цього один хлопець хотів розрахуватися за допомогою банківської картки, однак не вдалося. І там та карточка теж не пустила. Ну, хлопчина сказав, що, мабуть, в нього немає на рахунку, каже, може, я помилився. І от тепер бачите, остальні карточки тернополянина, проїзні всі проходять. В іншому тролейбусі додаток Андрію теж не допоміг. Платіж не пройшов, на екрані смартфону висвітлює помилку. В чому причина, кондуктор не знає. Пане Віталію, ще невеличкий ваш коментар щодо інформації у сюжеті. Що стосується оплати банківськими картами і також мобільними телефонами, які використовують додатки різних банків, мушу сказати, що з самого першого дня запуску можливості оплати безконтактною банківською картою працює дві системи – і Visa, і MasterCard. Також, ну, скажімо так, валідатори, які є стаціонарно закріплені, в них рідер, це я говорю на рахунок оплати мобільним телефоном, тобто є різні моделі мобільних телефонів, і NFC рідер, він є, скажімо так, в різних місцях в них розміщений по-різному, скажімо так. Відповідно до цього, і якість сигналу, залежно від моделі телефону, дещо різна. Краще NFC рідер сприймають стаціонарні валідатори з мобільних телефонів, дещо гірше сприймають такі ручні термінали в кондукторів і водіїв. Але, ну, особиста порада, потрібно, скажімо так, визначити точне місце, де цей, якщо вже, ну, є необхідність, чи немає можливості на стаціонарному валідаторі оплатити з допомогою мобільного телефона, то потрібно знайти місце, все-таки, де місце контакту в телефоні, де саме розташована ця антена NFC-рідера, і саме цим місцем до екрану. Тобто, фактично, на ручних терміналах водія і в кондуктора ця антена, цей приймач знаходиться в районі екрану, скажімо так. Тобто, ближче до екрану, і все має вийти.
А ну і слідкувати за рахунком, щоб був поповнений коштами банківський рахунок або картка. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з начальником управління транспорту, комунікації та зв'язку Ігорем Мединським та керівником компанії розробника системи товариства з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок» Віталієм Васильковим. До зустрічі в ефірі. Не проблема.